Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, а як почалося царство Ізраїлю. Це буде досить цікава історія, тому вмощуйтесь гарненько. На той час територія Близького Сходу, вона фактично ділилася поміж Єгиптом та Асірією. І ще там взагалі зав'язувалися досить цікаві справи з Малою Азією. Словом, там був проходний двір, якщо чесно. Внаслідок того, що там тривалий час народи перетікали з одного кінця в інший, як відомо, євреїв було загнано в рабство, припускають, що все ж таки не всіх євреїв, але тим не менше. Ізраїльтяни на той час тільки-тільки покінчили з рабством. Відбулася, так би мовити, велика міфічна історія з Моїсеєм. Але на цьому історія тільки почалася. Тому що на території Близького Сходу все ж таки життя кипіло. У нас досі лишалося поряд Мегідо. А Мегідо, воно хоч не являло собою великої такої значущої землі насправді, тим не менше, це було прикордонне містечко, об якого періодично ламалися списи. І щоб дістатися до Мегідо, треба було пройти через землі Ізраїля. Що ви думаєте? Далі зробили ізраїльтяни. Вони жили взагалі-то в досить таки посушливому районі. Не знаю, як зараз, але до недавнього майбутнього Шадуф використовувався активно. Шадуф у нас єгипетський винахід, але Схід його полюбив. Тому що немає кращого способу дістати воду з дрібної річки, ніж Шадуф. І Шадуф також використовувався. Ізраїльтянами вони також намагалися зрошувати землі, те, що Ізраїль у нас активно зрошує свої землі, це у нас відомо вже зараз. Тим не менше, треба відмітити, що робота на землі ізраїльській була вкрай важкою. Плюс поряд у нас стояли великі держави – Єгипет, Асірія. Хети навіть бували, заходили в гості. Словом, ворогів в народі Ізраїля було чимало. І що ви будете робити, коли навколо вас повно ворогів? Певна річ, ізраїльтяни вирішили об'єднатися. Чим цікава взагалі ізраїльська тема в історії, це тим, що ізраїльтяни, давні ізраїльтяни безпосередньо, вони активно використовували храми для документації всієї своєї ситуації. Це вони, вважається, що перейняли у вавілонян. Вавілоняни любили все записувати підряд. Ну і іудеї також це перейняли. Тому релігія, не дивлячись на те, що тема у нас буде досить релігійна, все ж таки ви на історичному каналі, тому не беріть релігію сильно близько до серця. Зараз тут вона нам не знадобиться. Справа в тому, що храм став поступово, неквапливо приймати на себе частину державних інституцій. І це буде досить важливо ще аж до часів Ісуса з Назарета, знаєте. Саул мав мати екстраординарну волю і екстраординарні здібності. Він однозначно не був типовим тираном, яким його зображає Біблія. Але факт тому, щоб утримувати під своїм контролем 15 колін Ізраїля, які були всі записані і переписані, потрібна була воля. Окрім того, не забувайте, що у кожного ізраїльтянина був, так би мовити, ну, храм міг видати щось на зразок, навіть не знаю, генеалогію, то скоріше за все. Тобто генеалогічне древо, і в ті часи, як нам показує Біблія,
Там ж не дарма говориться про те, що Авраам народив Ісака. Ну, окрім того, що це релігія, це ще банальна геніологія. І банально там розповідається, хто звідки вийшов, у кого які предки. Там серйозна тема насправді. І оці всі люди, вони також мали право все ж таки на трон. Не буквальне, не пряме. Але тим не менше, кожен рід був чимось знатним. От, наприклад, в роду Давида у нас були пророки. Були справді релігійні люди. І це дозволить Давиду, так би мовити, приміряти на себе савани месії немало, небагато. За тисячу років до відомого на весь світ месії. Давид також це примірює. От такі були цікаві розклади. І це тільки на внутрішньому полі. А на зовнішньому полі, на землі Ізраїля прийшли філістимляни. Взагалі-то зараз вважається, що філістимляни, вони все ж таки відносилися до критомікенської культури, скоріше за все. Хоча не точно. Повна генеалогія, якщо можна так сказати, народів моря досі активно вивчається. Тому що те, що ми знаємо про них від згадок ізраїльтян та єгиптян, насправді цього всього мало. Відомо, що це була розвинена культура, це не були якісь дикуни, які припливли на невідомих човнах. Ні, насправді вони відносились до доволі таки розвиненої цивілізації. І, можливо, критомікенська культура також переживала своєрідний бум в ті часи. Вона була найрозвиненіша. Народи моря знали мідь та залізо. В той час як Єгипет ледве-ледве освоїв чарівну мідь, а що знав народ Ізраїля, навіть важко уявити, рахуючи подвиги Давида. Тобто там серйозні почалися справи. Прийшла більш розвинена високотехнологічна культура і сказала фараонам: або виділяй землі, або виділяй гроші. А у фараона якось не хотілося виділяти ні одне, ні інше. Фараон не тривалий час буде боротися з народами моря, тим не менше, як припускається, хоча це не точно, що Рамзес IV вирішить все ж таки виділити землю народам моря. Але певна річ не на землі єгипетській. А десь там, на периферії, на пограничній території, там десь на землі Ізраїля, оце селіться. Того прийшли філістимляни на землі Ізраїля. Щоб просто банально поселитися. Але вони не поселилися просто як переселенці на порожньому місці. Як нам уже говорить археологія, що філістимляни, вони спочатку випалювали міста та містечка Ізраїля, почали вони, як не дивно, з території Гази, але там не тільки, не пройшлося вогнем по чималенькій ізраїльській території. І як нам показують археологічні розкопки, що вони селилися от саме на уже готових містах. Але перш ніж їм поселитися на готових містах, їм потрібно було знищити місцеве населення під корінь. А потім питається, а чого це філістимляни такі непримиренні вороги Ізраїля? Ну, тому що. Там є декілька мільйонів причин, щоб стати ворогом народу Ізраїля. І це все у нас застає Саул. Потім не дивуйтеся, що він стане тираном і взагалі його понесе далеко. Він перший цар Ізраїля офіційно. Про нього ми знаємо мало. Відомо, що він оце ж почав боротьбу з філістимлянами. На перших порах народу Ізраїля вдасться відтіснити філістимлян. І саме, мабуть, тому, що їм все ж таки вдалося, ця історія стане просто епічною.
про те, що філістимляни згодом повернуться. Це я, можливо, розкажу іншим разом. Зараз у нас іде масштабна філістимлянська навала, і цар Саул дає бій періодично філістимлянам. Він дає їм бій, і він їм програє, що характерно. Довго тіснив народ філістимлянський, народ Ізраїля, аж поки у нас не сталася історія з Давидом. Давид був восьмим сином Есея. Як ви зрозуміли, що коли дітей багато, то їх насправді не шкода. Всі брати Давида у нас служили безпосередньо в армії Саула. А Давид, невідомо, якщо чесно. Відомо, що він починав у нас пастушком, але подальша мотивація його насправді не сильно, якщо чесно, висвітлюється. Тобто я не збираюся вам зараз переповідати легенди, я вам їх радше проаналізую. Так що, знову ж таки, якщо сильно релігійні, то краще гортайте. Бо зараз буде історична думка. Що нам оповідають легенди? Те, що Давид у нас якимось чином, невідомо, чи сам здогадався, чи батьки його, можливо, привели, він у нас приходить в двір Саула. Але він ще маленький. Він має досвід пастушка, немало, небагато. Все, що він має із володіння зброї, це праща, яка йому ще знадобиться. Тим не менше. Можливо, окрім того, що він володів пращею, у Давида було повно інших, так би мовити, талантів. Можливо, його туди здали як обдаровану дитину в надії на те, що ця обдарована дитина десь таки та вистрелить. І ця обдарована дитина таки вистрелила. Але на початку він просто розважав царя тим, що грав на лютні. Словом, є про це релігійні сюжети. Тому що цар Саул мав задуману голову, і воно зрозуміло чому. Тому що наступають філістимляни. А битися проти залізних та мідних орудій, так би мовити, звичайними кам'яними, якось не з руки. Міді було мало, мідь треба було ще вміти здобути. Так що камені і мотиги, в кращому випадку, це була краща зброя ізраїльтян. І тут уже науці невідомо, як, напевно, пройшов все ж таки час. Тому що, даруйте, я не повірю легенді на слово в даному випадку. Хоча сама легенда нам говорить про те, що відбувся, так би мовити, бій, насправді ряд боїв, і вийшло якось військо філістимлян і сказало ізраїльтянам: значить так, любки мої, з вами битися весело, цікаво, але нам набридло взагалі-то. Давайте так, наш кращий воїн проти вашого кращого воїна, і ви просто самі тихо мирно підете. От такі ми добрі. І цар Саул за легендою бере і оголошує, так би мовити, конкурс, кастинг, не знаю, на кращого бійця, який дасть бій філістимлянам. І якось, знову ж таки, згідно легенди, ця чутка дійшла до Давида, і він вирішує: ну так, звісно, я переможу. Дивно в цій історії те, що його бажання перемогти якось добре сприймається і військовими, і генералами, і навіть царем Саулом. Знаєте, якось то дивно звучить. І цар Саул відразу каже, що той, хто переможе Голіафа у нас, безперечно, буде народним героєм, а ще я віддам за нього свою доньку. От так от відразу, да? Словом, ця вся історія доволі таки темна. Можливо, крім того, що Давид у нас служив при дворі,
Ви не забувайте про те, що у Давида були старші брати, які служили в війську. Можливо, Давид бігав в війську. Можливо, десь там чомусь справді навчався, окрім того, що грати на лютні, можливо, він все ж таки вчився володіти зброєю. Можливо, десь там у нього щось навіть і виходило, як варіант. І, можливо, він зарекомендував себе, можливо, не як самого сильного, тому що він був все ще самим юним, але, тим не менше, такого метикуватого воїна, який викрутиться з будь-якої ситуації, який буде битися розумом, а не фізичною силою. І, можливо, цей його фльор впливав на військо, можливо, навіть це була спонтанна битва, ну, як варіант. Тому що вірити легенді в даному випадку – це себе не поважати. Можливо, просто зійшлося військо Ізраїля і військо філістимлян, і оскільки це у нас іде довга затяжна війна, ізраїльтяни програють, філістимлян наступають, і тим не менше ні філістимлянам це особливо не подобається, ні ізраїльтянам також. І як варіант, в давні часи, чому відбувалися оці легендарні битви, коли з одного війська виходить один воїн, з другого війська виходить один воїн, і ці двоє вирішують, виграємо ми чи програємо, тому що битви відбувалися частенько. Нехай вони не були такі масштабними, далеко не всі відрізнялися масштабом, тим не менше вони відбувалися часто. І коли ви б'єтеся, нехай дрібними силами, але часто, то у вас люди також частенько будуть закінчуватися. А кому то треба? Жоден воєначальник, ну який при тямі, він же ж не буде жартувати своїми солдатами направо і наліво. Ну про це досі ніхто не здогадується, особливо в Кремлі. Тим не менше, у давні часи бувало саме так. І, можливо, ця битва поміж Давидом та Голіафом була спонтанною. Тому що Голіаф у нас відомий філістимлянський воїн. Він там відрізнявся життєвою силою, там такий кремезний. Словом, головне, що він володів зброєю і був закутий в лати по саме ніт. І тут проти нього виходить Давид з пращею. І Давид робить те, що ну, важко повторити навіть зараз. Давид вбиває Голіафа одним ударом каменя з пращі. І ще плюс він йому відрубує голову. Немало, небагато. Напевно, поки той лежить без свідомості, то йому швидко відрубав голову. Тому що яким би він не був би хорошим метальщиком, історики сильно сумніваються, що той удар мав аж такі наслідки, як описано в Біблії, чесно. Тим не менше, він відрубує Голіафу голову. Цим він показує, що він великий знаменитий воїн. І що саме йому належать всі плюшки. Раптом ви не знали, ізраїльтяни та філістимляни. І все. Він прибуває в двір царя Саула, між іншим з трофеєм. Каже, так, мол, і так, я такий великий воїн. І коли цар каже, а що ти хочеш, отут Давид міг проявити себе. Тому що він був при дворі царя Саула, він трішки в курсі, що по чому, де і як. І він просить руки його доньки. Але цар Саул віддає за Давида старшу доньку. Точніше, він пропонує йому, ну добре, хочеш ти мою доньку, ну бери старшу. Бери, так би мовити, по старшинству. От у нас настала черга цієї дівиці, так що любіться словом. А Давид крутить носом, що характерно. Йому меншенька сподобалась. Хоча, згідно з Біблією, Мікаель любила Давида, але тим не менше Давиду треба було набратися сильної зухвалості, щоб таке попросити в самого царя Саула, який кров'ю і потом стоїть оце на троні.
Там насправді мав бути серйозний махач лише за Мікель, тому що я знаю сільську історію, коли мати відмовила, так би мовити, нареченому, який попросив також руки меншої доньки в обхід старшої, вона йому сказала, що мої діти не полова. Так що щось типу цього міг сказати і цар Саул, що мої діти, так би мовити, і ти мені тут не перебирай. Але факт тому, що Давид якось перебрав. Він якось продавив цю історію, і я сумніваюся, що там було все так добре, як в Біблії написано. Чесно. Там явно була заруба. Знову ж таки, рахуючи те, що я знаю історію початку ХХ століття. А 3000 років тому за таке, знаєте, його могли відрубати. Запросто. Тим більше, коли він пастушок, ну так, він більш-менш родовитий, в нього є там свої предки, але ти живеш в передмісті Єрусалима, хлопче, що ти взагалі хочеш від царя Саула? Щось хоче. Напевне, були якісь іще важелі. Тобто продавити цю історію просто так за гарні оченята навряд чи Давиду вдалося. Тим не менш, цар Саул каже: добре, візьмеш ти заміж Мікаель, але ти, любка моя, підеш на поле бою для початку. І вб'єш там 100 ворогів, а деякі джерела говорять 200, і принесеш, так би мовити, відзнаку того, що ти їх убив. Принесеш там 100 чи 200 частин тіла. Джерела нам не кажуть, яких саме частин тіла, припускається, що руки, або, можливо, пальці, ну, частіше за все ж таки були руки. Не буду вдаватися в інтимні подробиці людей, які аналізували цей весь матеріал. Тим не менше, Давид виконує завдання. Давид приносить там 100 чи 200 оцих частин тіла. Уявляєте собі, як він це все вигружає перед царем Саулом. Він йому доводить, що він великий воїн і що він вартий руки Мікаель. І цар Саул все ж таки погоджується з тим, щоб Мікаель вийшла за нього заміж. Але він розуміє, що тепер Давид став вдвічі небезпечніший. І цар Саул періодично сильно гнівається на Давида. Стосунки поміж Давидом та царем Саулом сильно стали поганими. І хоч Біблія нам не говорить насправді про те, через що гнівався цар Саул на Давида, Біблія пояснює це тільки тим, що прийшов злий дух і втілився в царя Саула. Насправді можна здогадатися, що той злий дух мав конкретні, так би мовити, мотиви, тому що взагалі-то цар Саул не міг не знати, що поряд росте конкурент. І цар Саул не міг не знати, що весь народ Ізраїля стоїть в храмі, так би мовити, на олівчику. І що кожен ізраїльтянин, який володіє мечем, все ж таки вартий чогось і рівний царю. А тут такий оце герой у нас намалювався, певна річ, що одного разу напився цар Саул, і одного разу він запустив список Давида. Він промахнувся, але пригрозив, що я ж тебе вб'ю. І тим не менше він вирішив все ж таки виконати свою обіцянку. Про це дізналася Мікаель, вона допомагає своєму чоловіку, Давиду, втекти із палацу царя Саула. Давид у нас спускається навтьоки. І вгадайте, до кого він іде? Давид у нас тікає до царя філістимлян Ахіша. Але перед тим, тут уже науці невідомо, знову ж таки, я на Біблію не буду сильно спиратися, він здобуває свій законний трофей. Він здобуває меч і хліб.
Голіафа, яких викрав один добрий ізраїльтянин, певна річ він був віруючим, певна річ він був проповідником, певна річ він творив на славу Господню, ну трішки крав. Ну, зате така визначна подія, такий визначний трофей, згідно, так би мовити, племінним уявленням, це якраз нормально. Ну як, це дещо так на наш час не дуже нормально, але на ті часи нормально. Тому що саме Давид вбив Голіафа, і саме він, так би мовити, був вартий того, щоб володіти як мінімум мечем свого ворога. Він мав повне право претендувати. Знову ж таки, що там було за історія з цим священником в науці, невідомо. Спиратися на біблійні тексти в даному випадку – це себе не поважати. Я не буду це все переказувати. Тим не менш, Давид все ж таки у нас дістається до двору царя Ахіша. І тут якось не склалося. Тому що він великий ізраїльтянський воїн, прийшов до царя філістимлян, і його захотіли вбити, що логічно. А Давид згадав, що він не лише добре володіє мечем, він ще й добрий актор, він ще й добрий виконавець, і він вирішив прикинутися дурником. Прикинувся він дурником, біснуватим, словом, його облишили. Облишили, дали вийти з міста, і Давид у нас оселився в пустелі. За цей час він набирає поплічників, він займається відвертим розбоєм, він грабує місцеве населення. Ну а що йому робити? Жити ж за щось треба. Він набирає 600 чоловік під своє знамено. Періодично він бореться з філістимлянами. Відомо, що за цей період він приймає участь в одній з битв з філістимлянами. Тим не менше, у нього з філістимлянами досить цікаві відносини. Тому що він вже на пограничній території поміж Ізраїлем та філістимлянами. Йому все ж таки вдається з другої спроби поговорити з царем Ахішею. І тут цар Ахіша вирішує, що добре, добре, ти мене умовив. Цікаво, знову ж таки, яким чином він умовив царя Ахіша. Цар Ахіш, взагалі-то, йому ворог, притому прямий ворог. Він очолює всіх його ворогів. Тим не менше, цар Ахіша вирішує, що треба все ж таки дослухатися до думки цього ізраїльтянина. І треба його поселити в якомусь місті, прикордонному, звісно, з важкою територією. Давид приймає ці всі умови. Напевно, він був навіть радий. Також Давид в цей період одружується, він бере відразу дві жінки, тому що цар Саул гнівається, цар Саул повторно видає Мікаель заміж. Пізніше Давид все згадає. Тим не менше, там іде серйозна заруба в Ізраїлі, і Давиду шлях в Ізраїль заказаний. Хоча, згідно Біблії, ну, можна все ж таки спиратися не на релігійні почуття, а все ж таки на більш приземлені, що Давид, не бажаючи проливати кров царя Саула, він керувався все ж таки не високими духовними мотивами, а суто практичними, тому що цар Саул тільки-тільки закріпився і створив династію. Він тільки-тільки об'єднав Ізраїль. І династія Ізраїля у нас дихає на ладан і тримається на чесному слові. Напевно, тому йому і потрібна була Мікаель, щоб принаймні законно стати на трон. Він не хоче загарбати трон, тому що він розуміє, що це дещо розбалансує політичну обстановку серед народу Ізраїля. А кому то треба? Словом, він сильно цьому противиться, він знає про те, що цар Саул біснується,
цар Ахіша збирається з військами на Ізраїль. Він говорить: Давид, ти зі мною. Давид каже: ні, я краще тут побуду, мені тут добре, я нормально це живу в цьому прикордонному місці, нормально веду собі розбійницьке життя, все в мене нормально, словом, без мене, будь ласка. І саме тоді так вже виходить, що коли зустрілися два царя, то цар Саул програв. Знову ж таки, сильно спірне питання, як саме цар Саул кинувся на меч. Одні кажуть, що цар Саул, побачивши, що військо його програло, і він не міг вчинити інакше, як з горя, так би мовити, кинутись на меч. Дехто припускає, що все ж таки змусили царя Саула кинутись на меч. Що, напевно, він став перед ясні очі царя Ахіша, і цар Ахіша каже: значить, так, любка моя, твою царську кров ми проливати не будемо, але тебе від такої ідеї відмовляти ми теж не будемо. Зрозумів натяк. На ось тобі меч і адіос. Словом, там історія науці невідома. Але після того, як помирає цар Саул, Давид у нас різко активізується. Давид у нас полишає своє прикордонне місто і йде безпосередньо до народу іудеї. Там його певна річ проголошують царем і трішки месією. Для чого це було потрібно? Образ Месії дає Давиду ореол. Він говорить, що моя влада безпосередньо від Бога, а храм я люблю. Ви думаєте, чого будуть згадки дома Давидова? Тому що там Давид прямо взяв собі небесну легітимність, взяв собі цар. Давид немало, небагато, така він скромна душа. І під цим лозунгом він все ж таки вирішив сісти на трон іудейський. А на троні іудейському сидів Ішабал, син царя Саула. І певна річ, Ішабал ніжно спитав Давида: а хто ти такий, любка моя, щоб я тобі оце троном поступався? Ага. Те, що ти одружився на моїй сестрі, яку ти вибрав, зараза така. І те, що ти дружив з моїм братом, це не дає тобі права штовхати мене з трону. Зрозумілі розклади по карті. І Давид вирішив, що зрозумілі, тільки що ти зробиш мені. Словом, вони 2 роки бодалися поміж собою. І цар Давид, звісно, месіанство, це в нас добре, але холодна зброя в 2 рази цікавіша. Він зарекомендував себе як хороший воїн, як хороший стратег, як хороший полководець. Він, словом, зарекомендував себе як різностороння людина, яка може, ну якщо не все, то майже все. Яка має і таланти, яка має і холодний розум, яка володіє і одним, і другим, і п'ятим, і десятим. Він відвоює собі палац і трон Ізраїля. Він прикликає до себе Мікаель, Мікаель трішки заміжня, Давидові це не цікаво, що вона заміжня. Давид змушує чоловіка Мікаель привести її під свої ясні очі. І це зрозуміло, знову ж таки, чому легітимність потрібна царю Давиду. Він не хоче бути узурпатором свого народу. Знову ж таки, не тому, що він такий добрий і прости Господи святий, а тому, що він все ж таки холоднокровний політик. І навіть збереглася історія про те, що Мікаель побачила одного разу, як Давид танцює в храмі. І вона, напевно, зробила йому зауваження, що ти ганьбиш мене, себе і навіть наших слуг. На що Давид їй сказав, що, знаєш, що любка моя, я таким чином дякую Господу, що
Що, між іншим, рахуючи те, що це були такі напівплемінні утворення, плюс-мінус навіть нормально, можете подивитися, як танцюють турецькі чоловіки. Це також, між іншим, такий релігійний танець, так що там. Це ж таки цікава історія з цим танцем царя Давида. Можливо, він, правда, не хотів нічого такого. Тим не менше, Мікель це не сподобалось, і Давид вирішив, що, знаєш, що це, так би мовити, моя розмова і господа. А посередники мені не потрібні. І це остання згадка про Мікель. Мікель лишалася жінкою царя Давида, але в царя Давида попереду будуть досить такі великі пригоди. На час закінчення нашої історії йому близько 30-35 років, у нього ще все життя попереду, і він тільки-тільки сів на трон Ізраїля. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube-канал, люблю, цілую, бувайте. Обов'язково підтримуйте ЗСУ. Па-па!